Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» на початку про головні події дня. Для реалізації спільних проєктів у галузі вирощування органічно чистої продукції рослинництва та переробки молока на Тернопільщину прибула делегація фермерів з Данії. Сьогодні у Тернополі відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. 12 червня у Тернополі розпочнеться електронна реєстрація дітей до дитячих садочків. 3200 гривень за посвідчення водія. Правоохоронці затримали майстра хабарника при передачі зазначеної суми. А тепер докладніше. Вже рік, як Україна, як і 22 країни Європи, ратифікувала конвенцію Media Crime, створення якої ініціювала Рада Європи. Цей документ – перший міжнародний інструмент кримінального законодавства, що рекомендує кожній державі-учасниці передбачити відповідальність за виготовлення та розповсюдження медичних контрафактів. До речі, Україна – одна з перших країн СНД впровадила кримінальну відповідальність за підробку лікарських засобів. Не нашкодь. Цю заповідь розуміють не тільки медики, а й урядовці. На міжнародному рівні у столиці обговорювали, як боротимуться із підробкою та розповсюдженням лікарських засобів. В Україні за це передбачено від 3 років до довічного ув'язнення. Нещодавно в Україні була викрита дуже потужна група, яка займалась виготовленням фальсифікованих медичних препаратів, ліків. І слідство ведеться зараз. Це дуже потужний сигнал всім тим, хто займається цією злочинною діяльністю. Головне для нас не стільки покарати, скільки запобігти. Дати дуже серйозний сигнал, що ми не допустимо в цій країні ані виробництва, ані розповсюдження фальсифікованих ліків. У Раді Європи Україну ставлять за взірець. Вона перша ратифікувала конвенцію, що захищає права споживачів і стоїть на захисті їхнього здоров'я. Україна – перша країна у Європі та світі, що ратифікувала цю конвенцію. Певною мірою Україна показує всім іншим країнам той шлях, яким повинні вони йти. У Держслужбі з лікарських засобів, кажуть, знешкодили 3 підпільні лабораторії. 2 у Василькові, 1 у Львові, що підробляла медикаменти. Нині ведеться слідство. Цьогоріч в Україні стартує пілотний проект із запровадження індивідуального маркування виробником зовнішньої упаковки лікарських засобів, каже голова служби Олексій Соловйов. Кожна упаковка лікарського препарату буде мати свій індивідуальний номер. Глобальна реалізація цього проекту в Європі происходит под непосредственным руководством Совета Европы. Подібне маркування не відобразиться на ціні лікарських засобів, кажуть у держслужбі. Таке ноу-хау зобов'яжуть запровадити усіх виробників медпрепаратів по всій Європі. На Тернопільщині перебуває делегація фермерів з Данії. Вони ознайомлюються з роботою сільськогосподарської галузі краю, обговорюють можливість реалізації спільних проєктів у галузі вирощування органічно чистої продукції рослинництва та переробки молока. Сьогодні з ними зустрівся заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Юрій Желіховський. К'яго Б'ярна у себе на батьківщині має ферму, де є 300 дійних корів. За рік він отримує 2,5 мільйони літрів молока по 90 тисяч літрів з корови. Він у Данії вважається прогресивним фермером. Також К'яго Б'ярна є власником підприємства, яке купує органічну продукцію для органічних ферм. На Тернопільщину приїхав, щоб знайти партнерів для спільного бізнесу. Каже, що в них вартує за гектар 20-25 тисяч євро і оренда землі, тому вони шукають партнерів. Міжнародний радник фірми «Лєрсков Агриконсалт» Сорен Лєрсков зауважив, що планують відвідати їхніх земляків – фермерів з Данії, які вже працюють на Тернопільщині. Вони намірені відвідати Тернопільську область, щоб відвідати данських фермерів, які є в Тернопільській області, і в загальному отримати враження.
Компанія працює у сфері сільського господарства та має 34-річний досвід роботи у наданні консультативних послуг данським фермерам. 16 років займається консультуванням у Східній Європі. Заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський ознайомив присутніх із потенціалом регіону, наголосивши, що особлива увага в області приділяється розвитку сільськогосподарського виробництва. За останні два роки ми демонструємо непогані показники щодо росту і валової продукції сільського господарства, врожайності зернових культур, зокрема. Ну, можна сказати тільки, що за останні два роки ми подвоїли вал зерна в нашій області, понад 2 мільйони збираємо. Географічне розташування, потенціал, економічний потенціал нашої області, транспортні сполучення дають нам можливість бути переконані в тому, що ми є привабливими сьогодні для інвесторів з Європи. Говорячи про перспективи міжнародної співпраці, Юрій Желіховський наголосив, що область зацікавлена у залученні іноземних інвестицій і надалі створюватиме сприятливі умови для ведення бізнесу. Фермери з Данії ознайомляться також із роботою ЗОВ «Бучач Агрохлібпром», ПАП «Агропродсервіс», Тернопільського молокозаводу та фермерських господарств з іноземним капіталом. У селі Лосятин Кременецького району збирають перший урожай полуниці, яку виростили як компонент до молочної продукції однієї з провідних компаній України. Щоб скуштувати перші достилі полуниці, на поле приїхали організатори проекту «Розвиток полуничних кооперативів» з міжнародної благодійної організації «Добробут громад», а також представники влади і місцева громада. Смакували соковиті польові ягоди і наші кореспонденти. Святкували день першого урожаю полуниць обслуговуючого кооперативу «Лосятинське молочне джерело» у сільському будинку культури. Люди кажуть, вирощування полуниць для компанії – вигода для кожного з них і села загалом. Бюджет села поповнюється, робочі місця основне для людей. Можливість людям виховувати самим своїх дітей, не бабушкам, дідушкам, а потім звертати на когось, чому дитина не вихована. Мені здається, що основне, що сім'ї зберігаються. І практично добробут. Бо все-таки заробити на рідній землі такі гроші, не виїжджаючи за границю, мені здається, що це вже немалий результат. Те, що за допомогою кооперативу у жителів Лосятина з'явиться заробіток, головне, каже Надія Залевська. Адже дитсадок там не діє. Невелика частина людей працює у школі, ФАПі та сільраді, а проживає у селі 1700 людей. Президент міжнародної благодійної організації «Добробут громад» відзначає, що окрім коштів, працюючи у кооперативі, громада отримує корисний досвід. Люди мали змогу не тільки засадити поле сортовою полуницею і навчитися новітнім технологіям інтенсивного вирощування полуниці, причому з мінімальними витратами води, оскільки крапельне зрошення і необхідних агротехнічних засобів, які фактично мінімізують витрати пестицидів, хімікатів і так далі. Тому полуничка, яка є на цьому полі, вона є досить здоровою і вона піде як наповнювач для йогуртів компанії «Данон». Для зберігання полуниці поблизу Лосятина відкрили холодильну камеру. Також придбали спецтранспорт, у якому перевозитимуть продукт при відповідній температурі. Наразі посадили 10 гектарів полуниць. Цьогоріч планують ще стільки ж, а у 2014-му площу розширять до 50 гектарів. Які перспективи має проект? Це забезпечення роботою до 500 мешканців і цього села, до околишніх сіл. А так само і фірма «Данон» буде забирати всю продукцію фактично для своїх потреб, тобто для виробництва йогуртів, іншої продукції. І це є надзвичайно величезний позитив для Тернопільської області. Працюють у кооперативі близько 200 людей віком від 18 років. За місяць отримують майже 4 тисячі гривень. А зараз збір йде полуниць. Одні працюють, полять, наприклад, хлопці, жінки бувають. Одні роблять біля трактора, дивляться за рядками, як трактор нагортає ці рубки. Одні ящики зносять хлопці. З якої до якої години працюють на полі люди? З 8 до 7. Година обіду і 10 годин, виходить, в день. На цьому полі у нас робочий день починається близько 8-7 ранку. Обід у нас зазвичай близько 2-3 години. На ньому
всі відпочивають, ззаді в нас є палатки. Я також їх збираю і важу ці полуниці. Кременецький район, зауважує голова райдержадміністрації Юрій Фецович, завжди славився доброю аграрною продукцією. Та відколи ліквідували колгоспи, багато тамтешніх людей не працюють у цій галузі. А такі кооперативи знову повертають життя району у своє русло. У рамках реформування системи охорони здоров'я України сьогодні у Тернополі відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Петриківська, 25А, що на масиві Дружба. Саме за цією адресою знаходиться нова амбулаторія загальної практики сімейної медицини. До слова, єдина в області, яка відповідає усім вимогам Міністерства охорони здоров'я України. Її головна перевага – максимальне наближення території обслуговування до пацієнтів, а це майже 10 тисяч населення. Відтепер сюди мають змогу звертатися громадяни, які раніше отримували необхідну медичну допомогу у поліклініці 3-ї міської лікарні. Ми реально можемо такі відкривати такі амбулаторії тільки тих приміщень, в першу чергу, які власністю міської ради. Тому що ми тоді не несемо додаткових витрат. Є можливість просто зробити невелике перепрофілювання, вкласти мінімальні кошти в ремонт, поставити необхідне обладнання, лікарі можуть працювати. Такі приміщення, які є нашими, наприклад, як на Сонячному масиві або тут, вони під це використовуються. Відкриття в інших приміщеннях, ну це залежить від можливості міського бюджету, наскільки там будуть зайві кошти, щоб добудовувати окремі амбулаторії. Сьогодні ми можемо відверто говорити, що це реально, напевно, перша в області єдина повноцінна амбулаторія, яка відповідає всім вимогам Міністерства охорони здоров'я, де працюють лікарі, а не студенти, які проходять практику, де є все необхідне обладнання і забезпечення всім необхідним. В амбулаторії працюватиме шестеро лікарів різного профілю. Навантаження на одного спеціаліста – 1500 населення. Хоча медики уже зараз стверджують, пацієнтів буде значно більше. На сьогодні лікарі забезпечені усім необхідним для роботи. Сучасне медичне устаткування, зручні кабінети, окрема реєстратура, де прийматимуть виклики, і навіть спеціальні сумки, з якими медики ходитимуть на виклики. До сьогодні первинна медична допомога жителям мікрорайону Дружби надавалася міської лікарні номер 3, яка знаходиться на вулиці Бублинки 40, це є окраїна околиця нашого міста. Сюди переведено 6 лікарів загальної практики сімейної медицини, які і раніше обслуговували ці дільниці. Єдине, що тепер немає потреби і відповідний кадровий потенціал, яка має оснащення, яке передбачене Міністерством охорони здоров'я для закладів такого типу. Хотів би додати, що вже виділені кошти на придбання автомобільного транспорту для новоствореного центру. Сьогодні у нововідкритій амбулаторії загальної практики сімейної медицини уже були перші відвідувачі. Особливо багато серед них людей похилого віку, які, зрозуміло, мають найбільше проблем із здоров'ям. Тут і справді усе доступно, зручно для пацієнтів. Основна перевага, на мою думку, амбулаторії полягає в тому, що вона максимально наближена до території обслуговування наших пацієнтів. Пацієнтові дуже зручно, 2 метри буквально Максима Кривоноса, вони вже тут. І зручно для наших лікарів, тому що значно скорочується час добирання лікарів на дільницю при обслуговуванні викликів на дому. Ну, звичайно, так як в нас передбачається ще аналізатори крові, сечі, холестеринометр, то ми будемо надавати максимальну допомогу пацієнту тут на території амбулаторії. Питання використання і захисту об'єктів культурної спадщини України та Польщі обговорили під час виїзного засідання у Збаразькому замку. У ньому взяли участь представники Комітету Верховної Ради України і Комісії Сейму Республіки Польща, керівництво обласної державної адміністрації та обласної ради, фахівці туристичної галузі Тернопільщини, Львівщини, Хмельниччини та Закарпаття. Збаращина зустрічає гостей з інших областей України та з Польщі. Виїзне засідання розпочали в органному залі замку. Вітальне слово від голови облдержадміністрації передав його перший заступник Микола Головач. Він ознайомив присутніх з пам'ятками архітектури та видатними місцями нашого краю. Лише фортифікаційних споруд на Тернопільщині – майже третина від загальнодержавної кількості. Тому туристична галузь в області є важливим фактором регіонального розвитку. Основна маса об'єктів культурної спадщини, вона зосереджена в малих історичних центрах, до яких відносяться практично всі районні центри області.
Тому, коли ми працюємо якраз над збереженням, над реконструкцією, над реставрацією, то ми зрозуміло і сприяємо розвитку і міст Тернопілля. Збереження історичної спадщини – не лише наш обов'язок, але й передумова вступу України до Євросоюзу, зазначають учасники. Стримує розвиток туризму недостатній рівень інфраструктури. Вирішення цієї проблеми не під силу одній державі. Тут слід активніше використовувати можливості бізнесу. А також, що дуже актуально в наш час, спільні європейські гранти. Прикладом цього можуть бути західні регіони, де в реставрації історичних і культурних пам'яток використовуються не тільки державні кошти, а активно задіюються дзеркальні проекти. У нашій області є умови для розвитку практично всіх видів туризму. Пріоритетний напрямок – замковий. Проте на перешкоді його розвитку – неналежний рівень збереження пам'яток архітектури. На їх реконструкцію та утримання державного фінансування недостатньо. Потрібна підтримка бізнесу. Однак у нас відсутній дієвий механізм продажу чи передачі у довгострокову оренду історико-культурних об'єктів, а також співпраці інвестора і Державної архітектурної служби. За потенціалом для розвитку культурного туризму Тернопільська область є одним з найперспективніших регіонів України. Тернопілля має надзвичайно привабливі на фоні інших регіонів умови, зокрема, вигідне геополітичне розташування, наявність унікальних у європейському і світовому масштабах культурних об'єктів. Досвідом розвитку туристичної галузі діляться польські колеги. Починаючи із 2008-го, в Україні діє польська туристична організація, яка займається популяризацією туристичної привабливості країни. На жаль, у Польщі такої організації, яка представляла українські інтереси, поки немає. Країна для нас дуже важлива, і що Україна є нашим стратегічним напрямком для просування. Тобто ми дуже хочемо запрошувати українських туристів до себе. У Польщі також є проблеми з фінансуванням. Проте співпраця бізнесу і влади у сфері збереження історичних пам'яток там налагоджена краще. Туристики міжнародовим, наша історія нас прив'язує, і в розвиток туристичної галузі може нам дуже багато принести і дати, як із фінансової сторони, так і з культурної сторони. І важливим елементом розвитку цього туризму також є навчання, яке навчання наших поколінь, аби вони розуміли, спільно розуміли історії, ті конфлікти, можливо, які виникали, щоб це розуміння і вивчення історії було спільним. Учасники засідання підготували проект рішення із рекомендаціями щодо порушених проблем, який направили до Кабінету міністрів України. Ми зможемо задовольнити побут усіх батьків, які хочуть віддати дітей до дитячих садочків, запевнили в Управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради. Для цього до початку вересня планують відкрити 11 додаткових груп. Олена Герасименко знає більше. 75% дітей, які підуть до садочків, уже сформовані в групи. Наразі дошкільнят приймали за попередніми списками. З 12 червня розпочнеться електронна реєстрація дітей. Щоб уникнути непорозумінь серед батьків, створити рівні умови для усіх, саме тому в Управлінні освіти вирішили зробити електронну чергу. По мірі можливості, де були орендарі в дошкільних закладах, ми максимально відкриваємо групи. В різних мікрорайонах. Таких груп минулого року ми відкрили 8, цього року заплановано 11. Ми стараємося задовольнити попити батьків. Записати дитину у чергу до того чи іншого дошкільного закладу батьки можуть, не виходячи з дому. Достатньо мати інтернет-мережу. Паралельно в управлінні працюватимуть два реєстратори, які зможуть надати консультації і допомогти батькам оформити усі необхідні дані. Записати у чергу дошкільного навчального закладу ви можете навіть немовля. Тоді більша ймовірність потрапити у той садочок, який ви забажаєте. Ми створювали цю систему для того, щоб зробити вільний, рівний доступ всіх дітей до дошкільної освіти. І окрім того, звичайно, такий своєрідний облік зробити дітей, які потребують дошкільних закладів. Тому що ви знаєте, що будуть реєструватися всі дітки, батьки, вірніше, будуть реєструвати всіх твоїх дітей, навіть тих, які тільки народилися. Сайт ДНЗ Тернопіль.UA створювали майже 4 місяці.
Подібна програма у сусідніх областях обійшлася у 15 тисяч гривень. Наші спеціалісти, кажуть в управлінні, доклали лише свої зусилля та мінімум коштів. Андрій Войцехівський і досі працює над захистом програми. Ми паралельно з групою програмістів зараз працюємо на даний момент над захистом системи. Самі розумієте, що це є дуже серйозна, як то кажуть, дуже серйозна інформація, і тому потрібно якимось чином її захистити. На рахунок самої реєстрації, коли батько чи мама принесли форму реєстрації, реєстратор вносить базу даних, і можу запевнити батьків, щоб вони не переживали. Якщо, наприклад, на формі реєстрації буде ставитись, наприклад, батько прийшов перший, так, зранку. Прийшов перший, реєстратор бере на листочку, пише номер один, і батько під тим номером розписується. Тобто він знає, що він є перший, він перший зареєструвався. Так само і 10, 15, 20. В електронному записі буде дві черги – пільгова і звичайна. Відтепер потрапити в обраний вами садок буде набагато простіше і дешевше. Співробітники Державної служби боротьби з економічною злочинністю затримали майстра навчально-курсового комбінату управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації при отриманні хабара. Сюжет – сектора зв'язки з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. До старшого майстра комбінату звернувся хмельничанин, який бажав оволодіти фахом водія. Працівник закладу запевнив, що проблем із рахуванням до навчальної групи не буде, та й отримати водійське посвідчення не стане проблемою. От тільки за такі особливі умови запросив кругленьку суму. Чоловіки начебто знайшли спільну мову і домовилися про зустріч. Передача коштів відбувалася одразу після складання вказаними слухачами іспиту, після чого вони, старший майстер був затриманий працівниками міліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України. Учора сталася пожежа у багатоповерховому будинку, що в Тернополі на вулиці Симоненка. Загорання виникло на технічному поверсі. До місця виклику одразу направили два чергові відділення частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону. На місці пожежі виявили потерпілого – громадянина без певного місця проживання, який, ймовірно, і спричинив пожежу, допустивши необережність під час куріння. На цьому у мене все. Бережіть себе і будьте здорові. На все добре.